Дуже тішуся, що в останніх днях Всеукраїнська Рада Церков і Міністерство освіти в Україні підписало умову щодо співпраці. Це буде початок нашої співпраці в будуванні майбутнього нашої батьківщини, нашого суспільства. Наша Римо-католицька церква має велику традицію, що не тільки проголошує Слово, не тільки займається карітасом, опікою бідними, потребуючими, а також є заангажована в інших ділянках держави, в науці, в службі здоров'я, в едукації. І це також, думаю, що тут в Україні ми вже почали таку роботу. Ми маємо 3 інститути теологічні в Києві, Кам'янці-Подільському, у Львові. Маємо також католицьку школу в Одесі. Це є початок. І ми би дуже хотіли і дорадилися з того, щоб допомагати також державі формуванню, внутрішньому формуванню, формуванню духовності наших мирян, наших вірних в школі, щоб була також наука релігії або етика християнська, так як в інших державах в Європі. Це дуже важливо для суспільства, для того, щоб ми розвивалися в мирі, в пошані і духовно, щоб ми ліпше служили один одному і будували нашу батьківщину, наш край. Після важкого періоду пандемії ми в цьому році з радістю і з благословенням Божим розпочали новий рік. Наші діти могли повернутися до школи, зустрітися зі своїми вчителями, зі своїми друзями. І я бажаю всім, щоб цей рік був благословенний, щоб всі віднайшли радість, щоб мали добрих вчителів, щоб мали охоту також до вчитися, щоб ми ставали кращими на кожен день нашого життя і були добрими людьми в майбутньому.